перша проблема, яка виникла, це переляк, тому що я очнувся, мене повністю зашитий рот був, я не міг говорити через це, і я був повністю незрячим. І коли, наприклад, з мене знімали ковдру раптово, або поправляли подушку, або раптово хотіли зробити мені там катетеризацію, якісь ін'єкції і так далі, якщо про це мене не попереджали, ви просто уявіть собі. Ну, наприклад, ви лежите вдома ввечері, закрили собі очі, все чудово, а тут у вас хтось починає тягнути, наприклад, за ногу. І ви зовсім цього не очікуєте, вам ніхто нічого не сказав, просто в гробовій тиші вас хтось схопив за ногу. Я думаю, будь-якій нормальній людині такі відчуття були досить дискомфортні. І, звісно, вони були мені так в дискомфорті, але моя ситуація складнулася тим, що я не міг говорити зряче. Ця проблема взагалі комунікація з пацієнтом. Тому що коли ми просто робимо будь-які дії з людиною, не попереджаючи про це, якісь дії можуть стати для неї великою несподіванкою.